Близько 50 людей зібралося біля установи державного підприємства «Плем-репродуктор Степове» о 8 годині ранку. Вимагали, аби до них вийшов директор підприємства та дав відповідь, на якій стадії знаходиться розробка документів, розпаювання землі між працівниками та пенсіонерами підприємства. Віра Рачок тут працювала 36 років. Говорить, кожен директор, що призначався на посаду, починав збирати документацію наново. Формували списки претендентів, розробляли технічну частину, але далі ніхто не рухався. Ми ж не кажемо, щоб зараз нас там роздавали і завтра ми вже все, вже будемо продавати ту землю. Ми хочемо, щоб цю документацію всю зібрати в належний вигляд, завести до відповідних служб, Держкомзем, область, кругом, щоб нас почули, побачили, що вже документація готується, а коли буде приватизація, буде той закон, вже буде це, ми тоді согласні, нам вже буде все готове, щоб ми не почали знову з нуля. На паї господарства претендують 168 працівників та 200 пенсіонерів. Державне підприємство «Плем-репродуктор Степове» має 7 тисяч гектарів землі, які поділені на 11 частин. У кожної є свій кадастровий номер. У 2019 році була розпочата робота по упорядкуванні технічної документації – інвентаризація, ціль якої була відокремити землі сільгосппризначення, ріллю, пасовища, водний фонд. Було зроблено геодезичну зйомку. На розділення кожної земельної ділянки отримали дозвіл головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області. Залишилося віддати документи до Центру надання адміністративних послуг, аби розпочати процедуру приватизації, розповідає начальник юридичного відділу державного підприємства «Плем-репродуктор Степове» Віталій Гавриленко. В кінці того року ми дійшли до стадії реєстрації вже в ЦНАПі. Ну, потім у нас змінилось керівництво і на сьогоднішній день ми не можемо на протязі вже півроку здати ці документи в ЦНАП. Ну, директор не підписує. Чому директор? Довіреність, і стоїть питання, дайте мені довіреність, я підпишу сам їх. Ну, я знаю, що це законно, ну це вже питання не до мене. За відповіддю, чому розробка документації заморозилась, звернулись до директора державного підприємства «Плем-репродуктор Степове» Володимира Теника. Від мене нічого не залежить, закону нема. От буде слухання, вдруге прийнято. Законне розпаювання і так буде. Чи готова вся документація? Для того, щоб якщо закон та щоб вона була готова, щоб вона була готова, то повинен закон бути. Ви розумієте? Що ми маємо подати в ЦНАП? Ну, от сьогодні в фонди поїдуть, хай пообіцяють їм. Фонди держмайна на 4. Знаєте, яку документацію в ЦНАП треба вести? Фонд сказали, що поки ми не маємо права нічого подавати, тому що немає закону розпаювання. Так ми ж не розпайовуємося. Ми проводимо інвентаризацію нашої землі. Це різні речі. Вони хочуть інвентаризацію провести землі. Це ж не для того, щоб піти. А кому ви телефонуєте? З ким ви говорите? З фондом. З яким? Нашим, з фондом. І що вони вам говорять? Що ми не маємо робити права поділу. Ну, зараз я наберу тоді. Ми не маємо права поділу робити, тому що немає закону, розумієте? Якщо буде прийнятий закон в другому читанні, то тоді вже можемо щось робити далі, дивитися, розумієте? От я ж з ними спілкуюся. Від вас зараз не Ініціативна група страйкуючих разом з директором Володимиром Теником зустрілися з заступником начальника регіонального відділення Фонду держмайна України по Одеській та Миколаївській області Олегом Соколом. На сьогоднішній день прийнято нове законодавство, яке організує порядок проведення робіт по приватизації державного участі. В законі написано, що приватизація землі і приватизація об'єктів – це два абсолютно різних процеси. Ви прийшли сюди, і я вам можу коментувати, яким образом буде приватизуватися цілісний імущественний комплекс державного підприємства «Плем-репродуктор СТПОВ». Що буде з землею, на сьогоднішній день в законодавстві не виписано. Ні в законі о приватизації, з якого слово «земля» вичеркнуто взагалі, ні в земельному кодексі, де органи приватизації вичеркнуті з кожної статті. Тому ви прийшли не по адресу, як мінімум. У регіональному відділенні Фонду держмайна рекомендують звертатися вище, до Києва. В головному ж управлінні Держгеокадастру у Миколаївській області говорять, процедура розпаювання земель починається з клопотання підприємства. В земельному кодексі передбачено
перелік осіб, які можуть отримати земельну ділянку в розмірі земельної частки паю при приватизації земель державного або комунального підприємства. Це працівники цього підприємства, а також пенсіонери з їх числа. Ну, законодавством передбачено порядок і можливість, а сказати, що заборонено, заборонених таких немає на приватизацію земель. Будемо писати наш фонд, офіційне звернення, розкажемо, що в нас є, як є, і тоді будемо бачити, які отримаємо. Ну, я думаю, завтра будемо писати, а як коли? Якщо нас сьогодні ще не почують, от приїжджі ці присутні всі, все начальство, і поліція, і міліція, і всі, кого ще тут немає, я не знаю, кореспонденти вже є, вже є всі. Якщо нас не почують, ми будемо приймати радикальні міри. Хоч вони законні, незаконні. Ми будемо організувати народ, ми будемо їхати, перекривати головну трасу Миколаїв-Одеса, і ходити через переходи, щоб нас там почули. Якщо нас тут не чують, може нас, може прилетить вже президент з вертольота, вже нас побачить, вже приїде до нас в кінці. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.